Однією з таких новин в цьому пакеті це було закон України про фінансування політичних партій, що унеможливлює політичну корупцію. Всі партії, які набрали більше 3%, ви знаєте, що у нас прохідний бар'єр 5%, але 3%, які набрали на останніх виборах 2017 року, будуть отримувати фінансування з державного бюджету. Але саме головне, вони повинні звітувати, куди ці гроші йдуть. На рекламу, оренду офісів, на зарплату. Частково там може фінансування виборчого процесу. Це для того, щоб унеможливити продаж місць, унеможливити вплив олігархів і скуповування депутатів по різним партіям і формування своїх груп захисту. Береться 1% від мінімального прожиткового мінімуму, множиться на кількість виборців, і це і є фінансування партії. Такий алгоритм був закладений в законопроект. Він прийнятий в першому читанні, може бути зміни до другого. Тобто, якщо зараз 13 1378 гривень, 13 гривень – це 1% від 1300 гривень, помножити на кількість виборців, які проголосували.